Чому у вас на дверях написано «Ганс Альбертсен»? Бо я норвежець. Я тут народився. Ти єврей. Ні! Ні! Одна втекла, єврейська дівка. Будь хоробрий, Естер. Іноді, щоб вижити, треба вдати себе когось іншого. Що ти тут робиш, хлопче? Твоє волосся. Сиди тихо, і все буде добре. Де ви його знайшли? Як тебе звати? Ула. Ти лишився сам? У нас повно роботи. Ви знаєте, ваша ферма дуже важлива для нас. Подивимось, на що ти здатен. Дай, я покажу. Оце так! Я знайшов того, на кого можу покластись. Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Гей! То ти дівчина. Так простіше. Коли світ вважає, що я хлопець. Я бачила німецьку карту. За 6 годин звідси, в сторону шведського кордону, є сховище. Ти розумієш, як це небезпечно? Ми спіймали контрабандиста біля кордону. Зараз ти мені все розкажеш. Акселю! Коли я кудись цілюсь, Гей! То промахуюсь дуже рідко.